У Сватовому започаткували фестиваль, присвячений Лесі Українці. Стартував він на 148-й роковини від народження української поетеси. Тривало творче змагання близько 5 годин. Взяли участь у ньому біля сотні учасників з 3 вікових груп. Побували на фестивалі і наші кореспонденти. Відкритий фестиваль провели у місцевій школі мистецтв. Змагаються учасники в 3 вікових групах в 3 номінаціях. У арт-категорії беруть участь із півсотні майстрів та художників. Я вважаю, що цей фестиваль добре, що його започаткували, бо це наше українське, і діти мають змогу ще долучитися до цього. Відкривала конкурсну частину фесту 10-річна Валерія Стефанова. Читала вірш, присвячений Лесі Українці, донька Прометея. Тісни буремні блискавиці, розпуття мріям молодим, і серць викували крич з любов'ю і вогнем святим. Все вдалося, вірчик вчили довго, бо такий складний, треба було його прожити, відчути. Я в захваті від того, як діти читають, і це ж є тут і авторські вірші, ну молодці. Це треба таку наснагу мати, бажання. Переможців фестивалю нагородили дипломами та книжками. За першість у номінації «Співана поезія та декламація» нове видання Лесиної «Лісової пісні» отримала 10-річна Олександра Соболь. Насправді, коли я це розказувала, я представляла, як будто це я, Леся, і це все розповідаю. Що бачу я в далекому просторі, прийдешність бачу я, віки потомні. Мені вважається, як в тихім, ріднім колі. Другий відкритий фестиваль, присвячений Лесі Українці, пройде у Сватовому рівно за рік. Сергій Окішев, Юлія Щербак. Новини на UA Донбас.